Після пожежі на об'єкті інфраструктури, в який влучили шахеди, врятували цуценят. Волонтерка Наталія Петраніч каже, зараз їм шукають господарів. Вночі я знала, що про пожежу, і моя перша думка була, звичайно, про людей і про цуценят. Я знала, що там є 8 цуценят. І в 8:30 ранку мені позвонили, що біда, треба їх вивозити. Ну, перша дія – пошук машини. Друга дія, оскільки ситуація була невідома, телефони вже розрядилися з людьми, які там з нами були на контакті. Тому бус, дві буди. От, сіно, поїхали туди, ну, але на територію нам не дозволили проїхати, тому нам підвезли в терміновому порядку тих цуценяточок. Цуценяточка були дуже брудні, з опеченими лапеняточками. На даний момент ми пройшли ветеринарний огляд, ми купили необхідну медицину. На даний момент вони просто в хлівчику, і ми дуже шукаємо їм дім.